Це будинок по вулиці Героїв 93-ї бригади 3А. Саме звідси, а точніше з машинного відділу багатоповерхівки, зранку ліфтовикам надійшов сигнал. Начебто хтось проник у верхній відділ шахти. Перевірити, чи все в порядку, на місце прибув механік. Піднімаючись наверх, я обнаружив, що машинне приміщення відкрите, і в ній знаходився чоловік. Ну, що він робив, я не можу сказати. Ну, вот. Увидев меня, он попытался уйти, просился, но я его не отпустил, дождался полиции, и мы его задержали. Згодом на місце прибули і співробітники поліції, які затримали чоловіка. Припускають, що він намагався викрасти котушку запуску двигуна та в подальшому здати її на металобрухт. Втім, сам підозрюваний у скоєному не зізнається. Как? Сюда зашли, так і погналися. Більше нічого не було. Як з'ясували згодом, підозрюваний 45-річний місцевий житель без постійного місця проживання. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності. За фактом крадіжки поліція відкрила кримінальне провадження. Затриманому загрожує щонайменше 3 роки за ґратами. Тим часом у компанії, що обслуговує ліфти, зазначають, схожі випадки трапляються все частіше. В Запоріжжі такі випадки доволі часті. Так, наприклад, за період 2021 та початок 2022 року було приблизно 60 випадків крадіжок ліфтового обладнання. На сьогоднішній день завдяки міській програмі диспетчеризації, оновлення систем диспетчеризації, яка більш чутлива на проникнення в машинне приміщення, вдалося схопити злодія. Ліфтовики наголошують, якщо ви стали свідками можливого незаконного проникнення у машинне відділення ліфта, не соромитись запитати посвідчення у людини. Який воно має вигляд, ви можете бачити зараз на екрані. Яна Потоцька, Мар'яна Сарапій, Антон Бондаренко, телеканал Z.